Український літератор, львів'янин Ростислав Чопик нині представив свою книгу студентам Прикарпатського університету. Про ідеї написаного та їх актуальність на сьогоднішній день автор розповів на презентації, яку відвідала і журналіст Наталія Совтус. Близько тисячі примірників, і це лише початок. Книга, робоча назва якої «Від сковороди до Шевченка», стала таким собі предпочатком книги «Менталітети», що сьогодні була презентована. Івано-франківці мали змогу ознайомитися з її змістом та поринути в історію людства, і знайти для себе відповіді на одні з головних питань, які підняв автор. Це чому ми незламні і звідки бере початок наш менталітет? Все це пронизує Майдан. От те, що він переживає, про те він пише. Чим захоплюється книжка? Своєю неприхованою справжністю і правдою життя. Революція гідності та військові дії на теренах України. Ось, власне, що і стало поштовхом до написання книги, яка носить назву «Менталітети», зізнається літературознавець, бо він і сам зі своїми студентами був учасником Євромайдану. Ще одним і не менш важливим кроком до написання для Ростислава Чопика стала агресія сусідньої держави. Зараз тільки лінивий не говорить про менталітет, і це, мабуть, завдяки в лапках нашим сусідам близьким. Коли стало зрозуміло, що він теж має значення, цю проблему раніше ігнорували, думали, що всі ми люди, всі від Адама і Єви, всі розуміємо правила цивілізованого життя, але з'ясували, що є певна спільнота на Північний Схід, в якої оте колективне мислення трохи інакше, і вони поставили перед цим фактом всю решту світу. Зустріч в стінах студентської бібліотеки з автором книги Ростиславом Чопиком пройшла в теплій та дружній атмосфері. Як то кажуть, козацькому роду нема переводу. Зараз, як ніколи, це актуально, а тому український читач має дійсно зрозуміти, хто він і що варто єднатися, бо тільки так наш народ непереможний.